Доброго дня всім! Ми вас вітаємо в цьому затишному залі цього чудового магазину «Читай город». Я хочу вас привітати, я думаю, з цікавим вечором, з цікавими нашими поетами, хоча я декого закриваю навіть. У нас сьогодні чергова презентація чудової збірки письменники про футбол. Літературна збірна України. Сьогодні літературна збірна України зіграла свій черговий матч. Закінчився цей матч з рахунком, який ще не зустрічався в історії літературної збірної України. 4-4 зіграли у благодійному матчі з літклубом «Маруся» гравці літературної збірної України. І тут майже повний склад, основний склад цієї літературної збірної України. Ну а також, як ви бачите, це автори збірки письменники про футбол, літературна збірна України. Я буквально декілька слів скажу від видавництва. Книжка вийшла у видавництві «Клуб сімейного дозвілля» ще на початку вересня. Перший наклад склав десь близько, а 10 тисяч примірників точно. Доволі велика частина цього накладу, наклад для сучасної української літератури досить вагомий, вже розійшлась, розпродалася, і ми вже думаємо над другим перевиданням цієї книжки. Взагалі, «Клуб сімейного дозвілля» видавництво таке дуже разнопланове. Ми видаємо як сучасну українську літературу, так і якісь книжки про кулінарію, про якісь домашній там затишок. Але головним нашим трендом нинішнього, майбутнього року стала саме сучасна українська література. Близько, взагалі, видавництво «Клуб сімейного дозвілля» видало за минулий рік приблизно 18 мільйонів книжок. Це 35% книжок, які взагалі видавались в Україні. Із них близько 3 мільйонів – це сучасна українська література. Я думаю, ви всі чули про Василя Шкляра, про його залишенця. Це близько 100 тисяч книжок було видано. Люко Дашвар минулого року теж було близько 100 тисяч книжок і творів. І цього року буде вельми цікавий проєкт. Це нова книжка Любко Дереша «Голова Якова», перший наклад якої буде складати 20 тисяч книжок. І вже, як сам пан Любомир повернеться із своїх мандрів з Єгипту, з Індії, то будемо презентувати і тут, і в книгарні є. А сьогодні я хочу передати слово авторам збірки, насамперед Сергію Жадану, як упоряднику цієї збірки. Він вам трохи більше розкаже саме про формат літературної збірної України і про формат різних збірок, окрім письменників про футбол, виходила вже «Декамерон», 10 українських прозаїків останніх 10 років, «Метаморфози», 10 українських поетів. Давайте привітаємо всіх наших авторів та Сергія Жадана, у якого є мікрофон. Раз, два. Один, два, три, чотири. Так. Добрий вечір, дорогі друзі. Добрий вечір. Спасибі вам за те, що ви сюди прийшли цього морозяного вечора. Отже, в нас сьогодні чергова презентація. Насправді, я так підозрюю, розумію і насправді так от співчуваю. Можливо, хтось із вас каже, скільки можна презентувати цю книжку, яка вийшла півроку тому. Для нас, справді, я скажу таку крамольну річ. Головним є не презентація книжки, а все-таки ці наші матчі, тому що ми по-справжньому любимо футбол, ми по-справжньому для нас важливо грати ці ігри, зокрема, та гра, яку ми сьогодні грали. Тим більше, сьогоднішня наша гра, вона була не просто футбольним матчем, а це була благодійна гра. Ми намагалися підтримати Володю Росенка, це гравець футбольного клубу «Маруся», наш друг, який з нами грав минулий матч пару місяців тому. У нього, на жаль, велика проблема, і ми намагалися цим нашим матчем підтримати його, звернути увагу людей небайдужих до того, що от у хлопця проблема і можна його підтримати. Ми от залишимо такі от летючки, тут є інформація про нього, та тут є інформація про його хворобу і є, власне, рахунок банківський, на який можна перерахувати кошти, допомогти Володі. Я сподіваюся, ви на це подивитеся і звернете увагу, і наше сьогоднішнє зібрання, наш сьогоднішній вечір, наша сьогоднішня зустріч буде для нас так точно недаремною. Що я хочу сказати ще? Я не знаю, хтось із вас читав цю книгу, не читав, можливо, для когось вона справді
є новою. Мені, як у порядку, було дуже цікаво спробувати зібрати українських письменників, які цікавляться футболом, які погодяться написати про футбол. Тому що тут зібралися дуже різні автори, не всі із них люблять футбол. І це теж була одна з інтриг. От, наприклад, присутній тут Андрій Кокотюха ненавидить футбол, як багато інших речей у цьому житті. Але тим не менше він написав, як на мене, цікаве оповідання про свою нелюбов, ну не про свою, а про нелюбов людей до футболу. Тому книга вийшла така різнопланова, різножанрова. Тут різні автори, і оповідання в них різні, і відповідно підхід у кожного, і погляд на футбол у кожного свій. І я думаю, той, хто не читав цю книжку, може це зробити, і власне з цього скласти якесь своє уявлення про те, що сьогодні робиться в українській прозі, в українській літературі. Але у нас сьогодні не просто презентація цієї збірки. У нас сьогодні зустріч з нашою літературною збірною України з футболу. Тому тут сьогодні, крім авторів, які є присутніми в цій антології, є автори, які от є просто письменниками, але вони грають в футбол. Ми їх сьогодні привезли, щоб ви не думали, що за нашу команду грають підставні. У нас грають справді лише письменники, лише поети, лише прозаїки, іноді журналісти. От вони всі сьогодні будуть щось читати, будуть щось говорити. Тому, я думаю, ми почнемо з футболу, а потім якось відштовхнемося від цієї теми і будемо просто говорити про літературу, читати якісь літературні твори, а у вас, можливо, з'являться якісь питання, поради, відповіді, претензії і так далі. Ми з радістю все це вислухаємо. І, власне, що? Власне, перш ніж передати слово нашим авторам-письменникам, я вам хочу прочитати один такий короткий уривок. Він не з цієї книги, він не з цього тексту, який я сюди написав. Річ в тім, що крім цієї антології, ми зараз зробили в Німеччині антологію, яка називається «Тотальний футбол». Туди війшли твори восьми письменників, чотирьох українських, чотирьох польських. Кожен із них написав про одне з міст, яке буде приймати матч Євро-2012. От ми з Сашком написали, відповідно, я написав про Донецьк, а Сашко написав про Харків. Мій текст про Донецьк називається «Чорне золото надії», і там, от, власне, я намагаюся проаналізувати цей феномен донецького шахтаря і цієї примхливої футбольної долі, коли фактично ти живеш в якомусь місті, боліваєш за команду цього міста, команда ця не є грандом, команда ця не є якимось чемпіоном, і раптом міняються обставини, міняються інвестори, та і твоя команда раптом стає просто такою східноєвропейською. Що, мене не чути? А не чути маю, де? Ні, чи не чути? Добре чути. Я думаю, так, мене добре чути. Стає східноєвропейською Барселоною. Та? І от, власне, це такий буде і спіч, я думаю, що з цього ми і почнемо. Добре? Я не знаю, якщо вам там стояти позаду незручно, важко, ви можете спробувати підійти сюди і сісти якось тут ближче на якісь там батареї. Можна сісти на руки тим, хто вже сидить. Так, підходьте сюди ближче, якщо вам там погано видно і чути. То справді можна десь сісти на підлогу, принаймні. Якщо хочете, підходьте. Тому що ви там далеко стоїте, таке враження, що ви просто прийшли купити якийсь словник, а ми вам заважаємо. Хто може сісти на батареї? Хоч комусь сьогодні ми зробили добре. Батареї. Отже, футбольне вболівання – річ безпосередньо пов'язана з фортуною та випадком. Від тебе, за великим рахунком, тут мало що залежить. Якщо ти чесна людина, маєш уболівати за своїх. І добре, коли при цьому ти народився та виріс в якій-небудь Барселоні. В іншому випадку доведеться ціле своє вболівальницьке життя не так пишатися здобутками улюбленої команди, як оплакувати її незавидну карму. Футбольні боги відомі своїми жартами, тож доволі часто наділяють наші міста не найкращими клубами, за якими так чи інакше змушені вболівати. Є, звісно, категорії вболівальників, котрі від початку обирають собі в якості предмета симпатії яких навіть британських чи італійських грандів, вболіваючи за них із усією своєю малодушністю та безпорадністю. Проте навіть подібний конформізм не здатен позбавити тебе відчуття приналежності до клубних кольорів твого міста. І хочеш ти чи не хочеш, геній місця тяжіє над кожним із нас, незалежно від того, вогні яких стадіонів світять нам із телевізійних екранів. Не можна бути справжнім уболівальником і не підтримувати команду свого міста. Інакше все це кінцево втрачає драматизм та героїку, які безперечно мають бути присутні в професійному спорті. Навіть якщо за цю героїку платять фіксовані суми. Не можна бути справжнім уболівальником, підтримуючи лише вічних чемпіонів. Тим більше, згадані тут футбольні боги здатні на вчинки широкі й великодушні. Іноді вони діють непередбачено і легковажно, кардинально змінюючи долю цілих спортивних товариств, наділяючи своїм благословенням цілі міста, скеровуючи невидимі фінансові потоки в бік твоїх улюбленців і виводячи їх таким чином із тіні та мороку на світло софітів і вершини турнірних таблиць. Цілком можливо, що в цьому світі нічого не відбувається просто так. Все має своє пояснення, внутрішню логіку. Цілком можливо також, що все залежить від уболівальницьких віри і терпіння, за які нам зрештою і воздається.
Важливо також, що всі позитивні зміни, котрі відбуваються з командами, які ми підтримуємо, є цілком випадковими і непослідовними, і залежать, як і все в нашій наскрізь продажній цивілізації, виключно від інвесторів та кредиторів. В будь-якому разі, сучасний футбол, давно і надійно зав'язаний на капіталовкладеннях та вдалій селекційній роботі, підтверджує доволі просту річ. Все може одного разу змінитися. І боги можуть повернутися до нас обличчями. І будь-які перемоги, які ще вчора видавалися нам недосяжними і захмарними, вже за пару сезонів стають справою буденною та прогнозованою. В футболі все менше лишається футболу. Все більше з'являється прагматизму, продуманості і фінансової складової. Можливо, за це сьогоднішні діти так його і люблять. І я тепер надаю слово от моєму колезі, який ненавидить футбол, Андрію Кохотюсь. Я думаю, зараз спробує коротко і переконливо пояснити своє ставлення до цієї гри мільйонів. Андрій Кохотюха, місто Київ. Добрий вечір. Андрію, дай їм. Я порахував, що футбол входить в п'ятірку речей, які для мене не є прийнятними, в принципі, органічно, фізично, фізіологічно, на якомусь такому підсвідомому рівні. Ну, правда, скажу, що футбол п'ятий в цьому переліку, але перші три речі, вони взаємопов'язані. От я саме от градацію від першого до п'ятого. Тобто, от це антицінності для мене. Наркоманія, педерастія і українська політика. Це три речі взаємопов'язані між собою. Далі йдуть негри і футбол. Я думаю, що дві останні позиції теж до певної чини між собою пов'язані. Після того виступлення я начну тебе читати. Але ви розумієте, говорити про свою нелюбов до футболу, це зараз починати мітинг, який ні до чого не призведе, бо мітинг це цінності українських політиків, а ми цього якби не прагнемо. Щоб пояснити, спробував пояснити, чому я не люблю футбол, Андрій Курков в одному з своїх останніх інтерв'ю. Він не мав на увазі мене, але він пояснив, чому Євро-2012 не відкриє Україну з кращого боку для світу. Тому що, він каже, футбольні фанати ніяк не пов'язані з інтелектуальною, культурною і мислячою елітою суспільства, і взагалі з культурними людьми, з культурою, з економічним, соціальним та культурним розвитком. І взагалі, як казав Курков, футбольні фанати, люди, як правило, малограмотні і книжок не читають. Тому ця книжка не для них, я так розумію. Але замість того, щоб це зараз мітингувати, коли Сергій Жадан подзвонив мені і зробив несподівану пропозицію написати оповідання в книгу про футбол, знаючи таку мою позицію, я кажу, ну ти ж розумієш, що я футбол не люблю. Він каже, ну напиши тоді, як ти його не любиш. Складно писати про нелюбов до чогось і висловлювати її якимись такими злобними фразами. Я подумав, що моє оповідання буде не про те, як я не люблю футбол, а я спробую пояснити в художній формі, чому я його не люблю і за що я його не люблю. Якщо ви прочитаєте, то я думаю, що ви зрозумієте або не зрозумієте, але в будь-якому разі ви отримуєте, можливо, якесь певне задоволення від цього, тому що, як правильно, до речі, колись сказав присутній тут Жадан, що письменник, професіонал, він може писати на будь-яку тему, тому наступна книга, ну, я вже знаю, що у видавництві є, так розробляється далі серія антологій, письменники про молекулярну фізику, письменники про мікробіологію, письменники про прикладну математику, письменники про таблицю Менделєєва, які ще важливі речі в суспільстві, письменники про агрокультуру, ну, письменники про українське село, ну, щось про такі всім загально зрозумілі речі, як ви думаєте. Отже, але поки що є письменники про футбол, і я спробую
прочитати, якщо ви дозволите, невеличкий уривок. Щоб ви розуміли, тут оповідання, воно називається «Ботан та його тренер». Хто такий Ботан, я думаю, ви знаєте, хто такий тренер теж. Навіть той, хто в футбол не грає, коли п'є сам і чокається з пляшкою, це значить, що він п'є з тренером, ну, ви розумієте. Тому от між Ботаном і тренером на цих сторінках дуже багато діалогів відбувається, світоглядних, скажімо так. І ось один із світоглядних діалогів. Я знову ж таки кажу, я дуже мало знаю про футбол, але мені здається, що схема, яку я зараз спробую описати, вона нагадує ту схему, за якою команда «Шахтар» в усіх виграє. А що вона виграє? А я не знаю. Ну, героя буде називати Юрко, а тренера відповідно Санчо, він колись воював в Афганістані і він контужений. Тепер поговоримо нормально, Юрець. Санчо намагався триматися якомога миролюбніше. Нас тут ніхто не слухає. Скажи, а що знову не так? Чому ти не хочеш одягати форму? Я не вийду на люди в білизні. Я не можу, як вам ще пояснити? Юрій уособлював відчай та приреченість. Вірніше, це була така відчайдушна приреченість. Де ти бачиш білизну? Труси. Я не вийду на поле в трусах. Я по квартирі не ходжу в трусах. Це спортивні труси, чувак. Ти в шортах ходиш? Ходжу. Тоді вважаю, що це такі шорти. Але це не шорти! Це труси! Я в школі на фізкультуру ходив у штанях, у спортивках. Мені мама довідку від лікаря діставала. Твою маму не витримав Санчо. Ти ж якось купаєшся на пляжу влітку. Ти в шортах купаєшся, Ботан? У шортах? Я взагалі не купаюся. Промимлив Юрій. Мені шкодить пряме сонячне проміння. Ми з дружиною в гори їздимо. Там можна не виходити без штанів на люди. Подумки Санчо порахував до 10, потім ще до 20. Це спортивна форма нашої команди, сказав він, тримаючись із останніх сил. Це твоя спортивна форма. Ти не можеш нічим відрізнятися від нас усіх, Ботан, від гравців, від своїх товаришів. Ти захищаєш наші ворота, Юрець. Чому я не можу захищати їх не в трусах? Володимире Миколайовичу, я не розумію, чому я не можу, чому не маю права вдягнути звичайні спортивні штани? Я вже погодився стояти на воротах. Ви витратили на мене кілька днів вашого дорогоцінного, я зовсім не перебільшую, дорогоцінного часу. Я можу захищати ворота, я спробую це зробити, я гратиму в футбол, але я не можу виходити на люди голий. Це спортивна форма. Ти не голий, це труси, Володимире Миколайовичу. Я не ходжу в трусах на людях, я не ходжу з голими ногами, вони у мене криві, розумієте? Не гребе, Володимире Миколайовичу. Для мене це все одно, що ходити голим, як ви не можете цього зрозуміти? Як я зможу захищати ворота, коли сам, розумієте, сам відчуватиме, наскільки я беззахисний? Все, досить. Санчо націлив на Юрія пістолет. Палець легенько пестив гачок спуску. Зараз ми побачимо, козел, як ти вмієш захищати інших. Свою родину, наприклад, жінку свою, Юлю, здається, правильно? Юлю, системний адміністратор пополотнів. Зараз я приведу її сюди. Санчо сам дивувався власному спокою. Тебе я не маю права пальцем зачепити. Так карта лягла, що ти, мудак, мусиш грати в нашій футбольній команді, хоча ані тобі, ані мені, ані шефу цього не хочеться. Але до завтра, до самого кінця матчу, твоя Юля сидітиме тут. З нею залишиться один мій колега з пістолетом в одній руці і з телефоном в другій.
якщо ти не вийдеш на поле, ось у цій спортивній формі, у спортивних трусах, твої Юлі Гайки. Не знаю, що захоче зробити з нею мій колега перед тим, як застрелити, але то вже буде його справою. І залежатиме це від тебе, бота. Ну, мені їхати по Юлю. Юрій повільно стягнув із носу окуляри, акуратно склав дужки, відклав їх у бік. «Ви не зробите цього», – твердо сказав він. «Ви не зробите! Так, Володимире Миколаївичу, зроблю!» «Я ще не таке робив, ясно тобі? Я не хочу цього робити, але я зроблю так. Бо ти повинен вийти на поле і грати в футбол. І якщо тебе інакше не можна до цього змусити, футбол цього не вартий!» Вирікнув Юрій. «Жоден футбол такого не вартий! Це ж лише гра у м'яч, Володимире Миколаївичу! Це життя, чувак! Футбол – життя, без нього – смерть. І для того, щоб це життя тривало, я піду на все. Ти навіть уявити в своїй мудрій голові не можеш, як далеко я можу зайти для того, аби ти вийшов завтра на поле і грав з нами в футбол». Санчо хотів ще щось сказати. Юрій бачив, його несе. Він вже не здатен зупинитися і навіть був готовий до того, що в один момент його тренер натисне спуск, закінчивши цю марудну справу. Та втрутився телефонний дзвінок. Що було далі? Ось книжка. Читайте. Дякую за увагу. Дякую. Я хочу лише сказати, що оповідання Андрія, воно, мабуть, найбільш пристрасне в цій книзі. Очевидно, дійсно потрібно по-справжньому ненавидіти футбол, щоб написати про нього з пристрастю і жаром всього письменницького серця. Це якийсь такий один полюс цієї книги. З іншого полюсу, мабуть, знаходиться оповідання, він, здається, відсутньо тут Саші Фозі. Він написав загалом таке дуже дивне оповідання, дивне в хорошому сенсі цього слова, і написав про хлопця з Харкова, який наприкінці 80-х років ходить в спортивну школу «Металіста» і от намагається робити футбольну кар'єру. І це щось зовсім протилежне, тому що написав Андрій. Я думаю, що ці два якихось таких от полюси і тримають цю книгу. З одного боку от Ботан, а з іншого боку молодий хлопець з Харкова, який намагається потрапити, пробитися в основний склад «Металіста» і намагається зробити кар'єру і мріє про якусь таку зоряну футбольну кар'єру. От. А найбільш авантюрним оповіданням в цій книзі є оповідання Макса Кідрука. Я думаю, що він зараз про нього розповість, з нього щось почитає. Я думаю, що це буде така певна, і є певна така несподіванка для вболівальників київського «Динамо». Але я сподіваюся на те, що вболівальники київського «Динамо» – це люди з почуттям гумору, і вони зрозуміють всі ті меседжі, які Макс намагався закласти в свій твір. Максим Кідрук, давайте його привітаємо. Привіт усім. Дуже радий вас тут бачити попри таку погоду. Ми вже мали кілька презентацій цієї книжки, і дуже важко говорити щоразу щось нове, але я отут слухав Андрія Котюху про його нелюбов до футболу. Максим, всюди різні люди, можеш говорити те саме. Але в мене зараз є саме цікаве нове про любов до нефутболу і любов, нелюбов, тобто про нелюбов до футболу і нелюбов до негрів. Нещойно повернувся з Африки, і отака от, коли... Мені прийшло повідомлення від Сергія Жадана про пропозицію написати оповідання в цю збірку минулого року, приблизно в цей самий час. В цей час я був теж в Африці, але в іншій частині. І тоді все було класно, я написав дуже таке веселе, стьобне оповідання, авантюрне абсолютно. Ось. І зараз я сижу, думаю, що якби зараз ця пропозиція прийшла б зараз, я б написав би його зовсім інакше. Я був в Анголі, ну, я думаю, саме ім'я вже країни говорять за неї. Вони приймали Кубок Африки по футболу 2010 року. Країна абсолютно без інфраструктури, без нічого. І вони відгрохали 4 абсолютно нові стадіони для того, щоб цей кубок провести. У нас є шанс на Євро-2012. Ну, ми вже теж відгрохали їх, але там ще гірша ситуація. Тобто в мене є фотографії, де пустеля, ну, в буквальному розумінні пустеля, і стоїть ідеальний новий стадіон. Намальований? Ні. Стадіон, саме біля нього стоїть аеропорт, який не добудований, і перед аеропортом стоїть малюнок, який він би мав бути. Вони не встигли, і так він не лишився. Стадіон, на щастя, встигли. Але мало про те, що стадіон на 30 тисяч глядачів. Так, негри, звичайно, що. І він повністю порожній.
Два роки він стоїть без охорони, без ігор, без глядачів, без нічого. Можна залізти, подивитись, по що, да, що завгодно робити, ще навіть є рештки газону, але просто закопали гроші. Так ось, з тим чемпіонатом пов'язана була така одна дуже неприємна історія. Команда того їхала на ігри, вона їхала автобусом, в'їжджала в північ Анголи. І Ангола, ну, сам по собі країна нестабільна. Вони мали громадянську війну з 1975 року по 2002 рік. Проблема основна їхня була – це комуністи. Це після цієї країни я не те, що не виношу комуністів, я навіть соціалістів вже терпіти не можу, бо це гарний приклад того, до чого приводять оці всі ідеї марксизму і тому подібне. Але мова не про те. Дружище, з'їздив в Швейцарію? Мова не про те. У них є північна провінція Камбінді, де більшість покладів нафти. Так ось, коли автобус їхав через з командою того, їхав через ту провінцію, терористи, які вимагали від уряду незалежності, вони розстріляли автобус, загинув воротар і п'ятеро футболістів. Але, власне, до чого я веду, що нещодавно, думаю, ви чули про те, що сталося в Порт-Саїді. Не хочеться про це говорити, але якось договорили за футбол і за ці всі оповідання. І я дивився це відео, коли... я не знаю, як це пояснити, коли просто рава людей мчиться, зносить все на своєму шляху, і поліція нічого не робить. Там були поліція, вони навіть не запустили ні сазогінний газ, нічого. Ось, і, тобто я веду до того, що якби я зараз писав це оповідання, воно було б, мабуть, самим таким трешовим в стилі навіть не Стівена Кінга або Чека Паланіка про те, що таке футбол і до чого іноді він призводить. Але, власне, те, що я зачитаю, буде, я сподіваюся, буде веселим. Коли я отримав це запрошення, пропозицію написати це оповідання, я закінчував передостанню свою книгу про навіжені в Перу, про двох ушльопків, які мандрують світом, намагаються зробити бізнес, і з них цього нічого не виходить. І ось коли я подумав, що я напишу про футбол, то я взяв тих самих героїв і помістив їх цього разу в Україну і в навколо футбольну таку обстановку. Так ось мова йде про те, що один з них, одного з цих двох друзів, їх звуть Макс і Тьомик, Тьомика влаштовують на базу у футбольний клуб «Торпедо». Ну, всі назви клубів і змінені з певних причин. Замість молодого італійського нападника, якого це «Торпедо» купило собі. Ну, вони схожі, їх вдалося поміняти. Ось, і що з того вийшло, це прочитайте знову ж таки з самого оповідання, але зачитаю уривок про один з матчів цього «Торпедо». Отож, настала субота. Київське «Торпедо» приймало на своєму полі кіровоградських крилатих комбайнерів. Команда, котра перший рік виступала у вищій лізі і на той момент займала передостаннє місце у турнірній таблиці чемпіонату. Від матчу не очікували жодних несподіванок. Торпедівці мали впевнено перемогти. Більше того, після прикрої поразки від молдавського «Трабзонспора» у відбірковому етапі Ліги чемпіонів, краща команда України повинна була вигравати, аби реабілітуватися перед оболівальниками. Мене не цікавив сам матч, однак я все ж увімкнув телевізор, сподіваючись, якщо не побачити свого напарника, то принаймні віднайти хоч якусь зачіпку, де його можна шукати. Уже на перших хвилинах трансляції помітив Реймандо Джуніперо, справжнього Реймандо, який ділив лаву запасних із кількома іншими футболістами. У мене не було жодних сумнівів, що на лаві саме італієць, а значить Чомика більше нема. У моїй голові одна за одною виринали кошмарні картинки, як тіло мого безталанного напарника ріжуть на шматки і пакують у чорні пакети для сміття, аби замести сліди і залагодити скандал із послом Італії. А що ще я міг подумати, якщо справжній Джуніперо сидів на полі, а мій товариш уже тиждень не озивався з торпедівської бази? А може вони його там катують? Розмірковуючи отак про нещасливу долю свого товариша, я не відразу втямив, що на полі відбувається щось несусвітнє. Станом на середину першого тайму крилаті комбайнери, команда, котра від одного імені свого грізного суперника мала б усім колективом накласти в шорти, вже вели в рахунку 0-3. При цьому продовжувала тиснути на ворота «Торпедо». Я пролупив баньки і став уважніше слідкувати за подіями на полі. Поволі я ухопив, що виною в цьому Кузьо Дерипаща, молодий голкіпер киян.
В окремих епізодах воротар абсолютно не контролював м'яча. Подекуди він грав більш-менш нормально, зате іноді поводився немов п'яний. Всі м'ячі, що залетіли в сітку торпедівських воріт протягом перших 30 хвилин, потрапляли туди не завдяки майстерності нападників крилатих комбайнерів, а виключно через те, що Дерипаща просто не міг втримати шкіряну кулю в руках. На 35-й хвилині тренер вирішив замінити Кузю, однак запасний страж воріт повівся ще більш дивно і неадекватно. Замість того, щоб вийти на заміну, він раптово почав битися, після чого втік у роздягальню. Третій голкіпер на той момент зарекував травму стопи і не був заявлений на цей матч. Таким чином, столичній команді довелося продовжити гру з Кузою на брамі. У другому таймі я забув навіть про Тьомика. Голи посипались у ворота Торпедо, неначе спілі горіхи з дерева. Захисники чемпіона України, второпавши, що воротар сьогодні, м'яко кажучи, не в гуморі, розгубилися. Їхні дії розладналися, перетворивши оборонні рдути Торпедо на прохідний двір. Більше того, за відсутності травмованого плеймейкера Дерев'янко, столичні футболісти абсолютно нічого не могли створити біля воріт суперника. Атака, як то кажуть, не йшла. Торпедо конало. Не допомагало ні ображений гріз негодіння стадіону, ні історичній заливісті крики головного тренера. Щоправда, коли комбайнери відвісили торпедівцям четвертий сухий м'яч, тренер заспокоївся і почав методично зважувати місця свого подальшого працевлаштування. Після п'ятого влучного удару стадіон заходився наспівувати мелодію похоронного маршу. Це навело тренера на думку про те, що роботу доведеться шукати за кордоном, а Кузю Дерипащу примусило замислитися над заповітом. Після того, як на табло засвітилося 0-6, всі, хто мав хоч яке-небудь відношення до ФК Торпедо, починаючи з прибиральниці на тренувальній базі і закінчуючи президентом клубу, думали лише про одне. Господи, зроби так, щоб цей кошмар швидше закінчився. Матч завершився з розгромним рахунком 1-7. Кузя плакав, ховаючись від болівальників за спинами спецназу. Джуніперо подзвонив своєму агенту і сказав: «До сраки все, я хочу назад до Інтера». Президента клубу повезли в лікарню з підозрою на інсульт. Такої ганьби найкращий український клуб не знав від самого заснування. Дякую. А це був Марський друг. А далі нас буде читати Сашко Ушкало. Ми з ним лише домовили, що оскільки в нас це десь вже 10-та презентація цієї книги, то ми домовилися, він не буде читати уривок свого оповідання. Бо якщо він прочитає його в 10-те, то ми з ним просто зненавидимо один одного. От і це закінчиться якоюсь такою ж бідною. Просто, я думаю, за кілька виступів можемо на пам'ять читати. Але щоб тебе не було зі мною, а мене напоки з тобою. Тому Сашко почитає щось зовсім інше. Давайте ми його привітаємо. Сашко Ушкало. Є якась репліка? Ми вже просто звикли, насправді, у нас тут є запасний модератор. От. Не хочете завтра в Кончі Заспут у нас завітати на матч? Пригласіть, я приїду. Окей, домовились. От, у мене якась така не дуже класна місія. От, я ловлю себе на тому, що кожна презентація, яка у нас відбувається за участі мене і Андрія Кокотюха, от, починається з того, що я намагаюся от у цьому от живому гранду літератури заперечити. От, буду і зараз. Я насправді не згоден з Андрієм з того приводу, що всі футбольні фанати тупі. От, оскільки це не так. Курков сказав, господи. Але я згоден. Ага, добре. Ну я тоді зараз. Кокотюха до такої думки сам не дійде. Він цитує Куркова найбільше. Кокотюха нам от про негрів щось говорить. Може тут його якось запитати. Тепер я маю подумати, чи варто мені возбухати проти. Про негрів ЗП. Фішка в чому? Фішка в тому, що президент каже, що у нас вільна країна. Пофіг на президента. Насправді йшлося про футбольних фанатів. Я насправді, доки не почав працювати футбольним журналістом, тримався такої самої думки, але от восени минулого року абсолютно, ну так можна сказати, розвінчався цей міф. Я якось випадково полетів на матч, дуже дивакуватий, збірна України грала зі збірною Естонії, причому на виїзді. От, матч був цікавий для мене вже бодай тим, тому що один футбольний фанат виграв путівку на цей матч, і я нібито мав на цей матч їхати разом з ним як якийсь секьюріті.
От, мені пояснили, що це якийсь Шибайголова, тим більше він представляв Дніпропетровськ, це затятий фанат Дніпропетровського Дніпра. От, я як затятий фанат харківського металіста розумів, що у нас можуть бути з ними якісь не дуже погані, не дуже добрі розмови, оскільки ви знаєте, що між цими двома клубами не дуже дружні стосунки. От, і власне. От мене здивував цей хлопчина. Ви знаєте, що таке Бризолов? Це абсолютно окрема соціальна категорія. Це люди, котрі живуть в ВКонтакті і в Фейсбуці. От, він мені прямим текстом говорив про те, що нафіг роботу. Тобто він класний юрист. От, він давно не практикує, от, він живе з того, що він ловить призи в Фейсбуці і ВКонтакті. Ви знаєте, як залучають людей на різні фанпейджі? От, там проводять конкурси. І от цей чувачок з Дніпропетровська, він регулярно бере участь в цих конкурсах, і він каже, я манав працювати, я манав виходити о 9 ранку на роботу, так точно мені не подобається повертатися о 6 або о 7 вечора з роботи, я заробляю тим, що я виграю призи. Не віриш, говорить він, дивись мій список. От, він показує список призів, я розумію, що в принципі для Дніпропетровська це непогано, оскільки якщо перевести ці призи в налічку, там десь буде 6-7 тисяч гривень на місяць. От, серед цих призів набори для мохіто, футболки, кепки, поїздки. Ви б об цьому книжку лучше написали? А я про це написав насправді в тій самій книзі, яку вже Сергій Жадан згадував. Тотальний футбол, вона вийде в Німеччині, в Польщі. От, і от власне, я дуже здивувався, бо цей хлопчина, от він ярий футбольний фанат, і він ходяча енциклопедія. Він може видати сходу, на якій хвилині форвард збірної Радянського Союзу в 60-якомусь там році забив гол в ворота, скажімо, якоїсь там іншої збірної. Це, ну, тобто не всі фанати тупі, хоча, мабуть. Тобто він знає на пам'ять всі голи, і це означає, що він інтелектуально просунутий. Так, абсолютно. Він перед цим пам'ятає всі комбінації, хто на кого видав пас, і може згадати 6 гравців, котрі ці паси давали. Тобто швейка йому читати не потрібно. Але мова не в тому, мова про те, що це хрінєзний патріот, ви б бачили, що він робив на стадіоні в Естонії, от, на Лікок-арені. От, коли ви, уявіть собі юриста, от, товстенький юрист Призолов, і от він перебуває на фан-секторі естонських кузьмічів, от, котрі там сидять собі, вони повільні, це не стереотип, вони справді повільні. І тут, значить, у нашого цього героя зриває планку, і він говорить, ну все, я пішов жечь. От, він розштовхує цих естонців, спускається вниз. От, я думаю, як він буде жечь? Ну, це ж стрьомно, все-таки чужий фан-сектор, він один. І він стає перед ними, от, розкидає шарф збірної України і починає співати «Червону руту». Це була просто жесть. І він її співав навіть тоді, коли повільні естонські поліцаї його ламали і намагались витягнути на наш український фан-сектор. От. Ну, а далі такий збіг обставин. От, всі почали говорити про негрів. От виявилося, що в моєму оповіданні теж є шматочок про негрів. Ну і, зокрема, для того, щоб Жадан мене не зненавидів остаточно, от я буду читати інший шматок, не той, котрий читаю на всіх інших презентаціях. Отже, один з героїв цього оповідання, яке називається «Буце», він потрапляє до Харкова, до України, вчитися на медика, ну нібито на медика. Він теж пов'язаний з футболом, що з ним відбувається. Отже, «Хорош пінать, синку, каже чорний батько своєму чорному Пітерові, що футболить м'яча на подвір'ї за будинком під палючим сонцем Уганди. Тобі вже 16. Поїдеш, як двоюрідний брат, учитись у Харків на хірурга. Куди, пита Пітер? У Харків? Це Україна. А де вона, ця Україна, пита Пітер? Далеко, відповідає батько, і там холодно. І ось сім'я починає ладнати Пітера в дорогу. Місцевий пастор качає з нету англо-український розмовник. Батьки готують документи, переказують в один з українських банків 15 косарів зелені. На силу розживається на армійську Аляску, щоб дитя не відморозила бува свій чорний зад. Пастор 2 місяці вчить з Пітером українську. 2 червня. Пітер сходить по трапу літака в Борисполі. Температура плюс 34 за Цельсієм. Пітер, звісно, річ в Алясці.
Це точно Україна? Питає він на митному контролі. Точно, а що? Цікавиться знуджений гладкий митник. Я думав, каже Пітер, що тут холодно. Так літо ж, обіз'яна, буркає незносливий митник і ставить штамп. Дякую, відповідає Пітер. Потім він трясеться бусом у Харків, дивуючись, що пастор вчив його вимовляти Карків, а місто насправді називається Харків. Діставшись сірого мегаполіса і поселившись у готелі «Інтернаціональ», він наступного дня валить до медичного. Але тут його двоюрідного брата ніхто й не бачив. Пітер виходить із відділку кадрів, сумно сідає на біле підвіконня і думає, що брат таки мудак. Аго, чує він збоку на рідному Сухаїлі, чого похнюпився? Чує і бачить дівчину років 20, так само як він, у Гандійку. Та от, каже Пітер, приїхав до брата, він тут ніби мав учитися, а про нього і чути не чули. Ясно, відповідає дівчина, він стопудів на Барабашова, це вже мені повір. Як його прізвище? Мукванга. А що таке Барабашова? Поїхали, каже вона, покажу. Заразом знайдемо і твого брата. До речі, у тебе бабка є? Пітеру і справді щастить знайти брата. Звісно, довелося купити дівчині джинси, але то таке, головне, що брат знайшовся. О, каже брат, поправляючи адідасівський костюм, і ти тут? А ти що, не вчишся на хірурга? Ну, я почав, був, каже брат, але це дуже дорога країна. Спробуй, здай тут сесію цим білим. Словом, кинув. І що ж ти робиш? У мене, брате, бізнес. Торгую барахлом, як бачиш, непогано почуваюсь. Беру барахло в жовтих, продаю білим, рже він. Ясно, а батькам чого не пишеш? Я ж кажу, дорога країна, і пошта тут дорога, усе дороге. Ладно, зітхай, Пітер, можна в тебе перекантуватись до іспитів? Яких іспитів, не розуміє брат? Ти мені це кинь, гроші є? Є, сверно киває Пітер. Скільки? Ну, 15. Значить так, каже брат, я тобі продам контейнер і вагон барахла. Він уже на основі, це тут поруч. Тільки розвантажити і перевезти, так що не парся. А оскільки ти мій брат, то я тобі віддам ще й двох в'єтнамців, безкоштовно. Вони в тебе торгуватимуть. Як це віддаси? Вони в тебе раби? Ні, вони живуть у моєму контейнері. Тому і працюють на мене. І що, платити їм не треба? Не треба, все просто. От я кажу їм, ці спортивки коштують 30, і мені все одно, за скільки вони їх провалять. Головне, щоб віддали мені ці 30. Січеш? Дякую. А, хочете, до речі, анекдот про фанатів Дніпропетровської Дніпра? Це вже анекдот. А, значить так, Донецьк. Середня школа. Приходить нова вчителька і каже, от мене звати Марія Івановна, я боліваю за Донецький Шахтар. А тепер, діти, ви давайте теж назветесь. Стає Іванко, каже, мене звати Іванко, я боліваю за Донецький Шахтар. Стає Петрик, говорить, я Петрик, я боліваю за Донецький Шахтар. Стає Миколка, каже, а Миколка, я боліваю за Дніпропетровський Дніпро. Як ти що, дурак, що ти за Дніпро боліваєш? Ми всі за Шахтар боліваємо. Ти що це, раптом боліваєш за Дніпро? Він каже, ну, в мене тато боліває за Дніпро, мама боліває за Дніпро, дідусь боліває за Дніпро. Вчителька говорить таких хитрих. Ну, а якби в тебе тато був алкоголік, мама проституткою, а дідусь з педерастом. Що б ти робив? Я б болівав би за Донецький Шахтар. І на цій радісній ноті я хочу передати слово письменнику, якого немає в нашій антології. Це такий якийсь недогляд наш. Я думаю, що от коли буде якесь друге видання, будуть якісь подальші антології, він там обов'язково з'явиться. Це от гравець нашої команди, письменник, якого ми дуже любимо, Євген Положій, місто Суми. Тобто в антології письменники про молекулярну фізику він буде точно. Ну, сподіваюсь про все інше. Ну, я прочитаю трошки про зовсім інше, про дітей, виховання. Я думаю, що всім це близько. Хоч про себе розкажи. Так. А що розповідати? Живу у місті Суми, інколи пишу книжки. От. Я краще почитаю. Є, до речі, книжка «Юрій Юрійович, улюблений жінок». Тут оповідання в цій книжці «Одіссеї» – це збірка. А у книжці є окрема книжка, я зараз прочитаю, якщо хочете, потім можете і придбати. «Юрій Юрійович, улюблений жінок». Юрій Юрійович був прикладом для нас усіх. Не пив, не курив, не бігав по дівках і майже весь свій час присвячував вихованню дітей.
Він був піонер-вожатим 4-го загону, де малюкам виповнилося не більше 10 років. Щоправда, методи виховання в нього досить оригінальні, але це не заважало дітям любити і поважати Юрія Юрійовича. Наприклад, не хочуть вони лягати спати, бігають, кричать, кидаються подушками. Ну що б зробив звичайний вожатий? Правильно, нагримав. А от Юрій Юрійович – ні. Він зайде до кімнати і голосно запитає: «Діти, хто з вас знає, що таке клітер?» Малюки, яких у цьому віці дуже великий потяг до пізнання нового, бігом кидаються до ліжок і починають посилені міркувати, що ж воно таке є. Бо той, хто правильно відповість на питання, завтра буде звільнений від прибирання території. Через 10 хвилин майже всі сплять, і тільки найдопитливіші запитають: «Юрію Юрійовичу, ну ми не знаємо, ну скажіть нам, будь ласка, що ж воно таке є?» І Юрій Юрійович, трохи поламавшись, відповість: «Ну, це, мої любі, таке дуже довге, солоне, як огірок». Таке тонке знання дитячої психології не раз виручало Юрія Юрійовича у складній роботі вожатого піонерського табору відпочинку для дітей-міліціонерів. Ось, наприклад, як просто Юрій Юрійович пояснив дітям, що таке кохання. Загін уляв на лугу і збирав квіточки, а до Юрія Юрійовича підійшов Антон, син великого місцевого міліцейського начальника, чи не генерала. Сам Антон також у 8 років мав вигляд мало не генерала. Товстий, солідний, поважний, штани на підтяжках. «Юрію Юрійовичу, що мені робити?» – роздратовано запитав він. «Я дуже люблю Катю». «А де зараз Катя?» – розчулився вожатий. «А вон вона бігає по лугу». «Так біжи, наздоганяй її, вали на землю, а сам паде зверху», – порадив добрий вожатий. Але Антон був не в тому віці та вже не в тому статусі, щоб ганятися за дівчатами і валити їх на траву. Через кілька хвилин він боляче впав і забив коліно. Шкутильгаючи, розгніваний, заплаканий, підійшов до вожатого, за ним підійшли й інші діти. Та Юрій Юрійович не розгубився. Він погладив Антона по голові, витер сльози і сказав: «Запам'ятай, Антоне, кохання без болю не буває». На обід Антон і Катя йшли, взявшись за руки. Подальше, позатабірна доля їхньої пристрасті, нам невідома. У загоні Юрія Юрійовича були діти не тільки генералів, а й сержантів патрульно-постової служби ДАІ. Одного з таких розбишак звали Вася Голіков. Він постійно ходив замурзаним, ховав під подушкою жирні котлети з їдальні, крав речі з усього табору і хвалився, що батько, коли приходить додому, постійно викладає з кишені купу грошей на стіл і матюкається. Якось у Юрія Юрійовича відбулася з ним бесіда про сенс життя. «Васю», – запитав мудрий вожатий, – «а ким ти хочеш стати, коли виростеш?» «Ментом», – відповів Вася, – «як батько». «А чому?» «Тому що я хочу бути багатим». «А що ти робитимеш, Вася, коли станеш багатим?» «Ну, куплю відак, куплю телевізор, куплю холодильник, дім, машину». «Ну, Вася, а потім?» «Ну, куплю ще один відак, ще одну машину, ще один телевізор». «Добре, Вася, а потім? Навіщо тобі три машини або три відака? Ти ж однак зможеш одночасно дивитися лише один фільм і їздити на одній машині». Після цих слів Вася Голіка упав у суцільний розпач і майже 2 дні не крав котлети з їдальні. Він бродив по кущах окремо від своїх колег і про щось зосереджено думав. Ми сиділи на лавці, я потягував косяка, Юрій Юрій захоплено розповідав про складності перехідного віку у дітей з неповноцінних родин. Усіх дітей з міліціонерських родин він вважав трохи неповноцінними. «Ну розумієш, батько весь час на роботі, робота напружена, кругом бандити, кулі свистять. Повертається додому, а там дружина, про гроші, про недоглянутих дітей. Ну хіба ж це повноцінне життя?» Раптом підбігли 2 дівчинки і хвилюючись запитали: «Що трапиться, якщо людина з'їсть цілу жменю вовчих ягід?» Юрій Юрійович відповів, що, звісно, після цього така людина помре. А Голиков з'їв, радісно закричали дівчата і заляпали в долоні. Ну так уже вийшло, що в загоні Васю мало хто любив. «А де ти Голиков?» – запитав Юрій Юрійович, трохи підкашуючи від хвилювання. «А він у туалеті, у нього живіт схватило. А де ті ягоди? А ми зараз покажемо». Юрій Юрійович навчався на природничому факультеті педуніверситету. І вовчі ягоди від якоїсь там іншої неотруйної дички міг відрізнити легко. На щастя, виявилося, що це саме така якась дичка, тому Голікову, крім поносу, нічого не загрожувало. Інший би вважатий так одразу і сказав. Але, як нам уже відомо, наш Юрій Юрійович був наділений непересічним педагогічним талантом. «Так», – виніс він суворий вирок, – «це дійсно вовчі ягоди. І завтра після обіду Голіков помре». Опа! Діти принишкли. Мабуть, вони не розраховували, що смерть прийде до Васі так швидко. «А що ж нам робити?» – схвильовано запитали вони. «Може, треба його відвести до лікарні?» «Лікарня тут уже не допоможе. Пізно». «А що нам робити, Юрію Юрійовичу?» – заскигли діти. «Ми ж нічого не знаємо». «Та все просто», – сказав добрий вожатий. «Все дуже просто. По-перше, потрібно вивчити гарну пісню.
Коли Голікова завтра ховатимуть, ми її заспіваємо всім загоном, а весь табір плакатиме. «А чому гарно? Ми не хочемо гарно! Голіков був поганий!» – закричали діти. Вважати зробив суворий вираз на обличчя. «Так потрібно», – сказав він. «Такий закон». «А», – сказали діти, – «тоді гаразд». Ну, то всі мерщі біжать до місячного керівника, і діти, випереджаючи одне одного, кинулися в клуб. Того вечора вони були напрочуд люб'язні і доброзичливі до Васі. Катя навіть подарувала йому букет ромашок. Голіков, наляканий таким перебігом подій, нічого не розуміючи, заліз під ковдру і тихенько жував активоване вугілля, видане добрим Юрієм Юрійовичем. Наступний ранок почався з невеличкого конфузу. Якийсь хлопчина повідомив мамі, яка працювала куховаркою в табірній їдальні, що сьогодні зранку вони всім загоном готувалися до похорону Васі Голікова, який вчора об'ївся вовчих ягід і сьогодні після обіду повинен померти. Так, мовляв, обіцяв вважатий. Вони, мовляв, сьогодні зранку так чисто прибрали територію, все вимили, зібрали папірці, бо буде ж багато гостей, приїдуть батьки Голікова. Тому вони в березовому лісочку неподалік навіть намітили могилку для Васі і навіть почали копати яму. Мама-куховарка перелякалася і майже в розпачі підбігла до мене, я того дня чергував. Але заспокоївши і маму, і сина словами «Да все буде гаразд, не хвилюйтеся», я продовжу знімати проби сьогоднішнього меню і через 2 хвилини вже забув про обіцяну нами смерть Голікова. Як з'ясувалося після обіду, Юрій Юрійович також про все забув. Він ніжився в променях слави, директор табору виголосив загону подяку за чудову конкурсну пісню, ідеально прибрану територію і підготовку ями для сміття. В результаті загін очолив загальнотабірний залік соціалістичного змагання. Тож після обіду ми сиділи на лавці і спокійно обговорювали вечірню програму «Розваг для вожатих» – пиво чи горілка. Але наші релаксації перервали грубо і безцеремонно. Збентежений та розлючений загін усім числом навалився на Юрія Юрійовича. Попереду діти, заламавши руки за спину, вели Голікова. Той пручався, але не дуже, мав приречений вигляд і готувався виконати волю колективу. Тобто померти тут і зараз. Та йому ніяк не помиралося, навіть не болів шлунок, і це страшенно всіх дратувало. «Юрій Юрійович», – розгнівано сказав Антон, зробивши крок вперед, – «ви обіцяли, що Голіков помре після обіду, але ж він досі живий». «А ну бо підведіть його до мене ближче», – наказав чуйний вожатий. Голікова підвели. Юрій Юрій взяв його за замурзане обличчя, а як завжди підборіддя, і уважно став роздивлятися обличчя. «Ну що, що там?» – питали схвильовані діти. «Він не помре», – голосив свій діагноз Юрій Юрійович. «Але чому?» – розчаровано видихнули діти. «Чому?» Кілька дівчат, здається, навіть заплакали від розчарування. Він пропоносився. «Це добре видно по обличчю. Таке буває. Рідко, але буває. Та це майже диво. А тепер усі бігом у ліжка. У нас тиха година. Я зайду через 5 хвилин, і той, хто перший скаже, що таке оргазм, завтра не піде прибирати територію. Дякую». Євген Положій, місто Суми. От, так, можемо ще раз його привітати і подякувати його. Євген Положій. А в нас ще є кілька письменників, які, власне, їх теж немає в цій антології, але вони грають з нами в футбол. От вони сьогодні грали, грали попередні матчі, я сподіваюся, що завтра будуть грати. У нас завтра, до речі, матчі з футбольним клубом «Маестро», ми вас всіх запрошуємо. От, граємо «Конча Заспа», 10:30 ранку, приїжджайте в хід вільний на базі київського «Динамо». Так що можете поболівати за нас. Але в нас всі гравці справді письменники, тобто у нас немає підставних, всі вони дійсно щось пишуть, і от для нас дуже важливо, щоб вони теж от виступили, щоб ви побачили, що от ми не займаємося якимись підставами. І я сюди хочу запросити Сергія Рожка, нашого півзахисника, нашого дріблінгера і надзвичайно хорошого поета. Сергій Рожко, місто Харків. Дякую. Ну, напевно, сьогоднішній прозовий вечір трошки розбавимо поезію, з вашого дозволу, без зайвих коментарів, прочитаю декілька віршів. Ну, оскільки сьогодні ми грали на, так би мовити, чужій футбольній території, перший віршик прочитаю, який називається «Мігрантська симфонія». Для скрипки з оркестром симфонія грацій, обірвано струни завмерлої втоми, птахи-передвісники дальніх міграцій, у небі зникають, немов гематоми. Заобрій, заобрій, ні ноти, ні звуку, і тиша вальсує із власною тінню. На крилах у спогади, крилами руки, і дійсність поволі тече в сновидіннях. На свалищі хламу старе піаніно,
Давно вже забуло мільйони овацій. Стара партитура впаде на коліна. Для скрипки з оркестром. Симфонія грацій. Склови тече крізь очі субмарин. Логін пароль, забута наслідковість. Тіла на берег викине натомість. Неначе рами вкрадених картин. У спазмах море, подзвони 03. Ми ще врятують штильовим прогнозом. Нейронний смерч затихне під наркозом. Плоть охолоне, пам'яті зітри. Кити у плач, але навіщо це? Хоча на дні покоїться Титанік. Човни на хвилях намалюють грані, і час гвинтом зануриться в лице. Буває, серед моря ти один. Юламок щогли, маринічна повість. Логін пароль, забута наслідковість. І скло тече крізь очі субмарин. Ну, я так думаю, вже дуже багатьом набридла зима з такою температурою. Окрім, можливо, ті, хто дуже полюбляє лижі і таке інше. Кроме сумасшедших, понятно. От, і прочитаю віршик, який називається «Останні години зими». Не кваплячись стали сни у краплях розчинної кави, і тіні сплітали загави тернову туніку весни. Тривиміром бавився час, на стінах малюючи кола, і мовчки земля напівгола йому позивала анфас. Вуста забували псалми, гріха не вчуваючи в тому, і ранок вертався додому в останні години зими. Наступний віршик називається «Джаз трансформаторних станцій». На 2100-му кроці п'янкого мовчання, у саду не йдемо, а світу асфальтно-земного. Ти зірвеш мені яблуко сорту, хай буде пізнання. Ну і тихо промовиш лише лаконічне смачного. Цього року дерева вродили рясніше, ніж люди. Купідон добре цілився, тільки здебільше у скроню. Ми ще поки живі. В охоронцях бетонні споруди, нам може прибульці з далеких космічних районів. Старинний вечір, як фадом усіх передбачень, захлинеться в неоні, на жаль, але що тут такого? Алгоритми любові не мають доведених значень, і на пошті згубили послання від Духа Святого. У чаду мегаполіс відмінено букви законів, вільнонайманий дощ перекреслює списки вакансій. Водостоки затверджені небом на роль саксофонів. Всі, вважаючи, слухають джаз трансформаторних станцій. Ще якогось дідька вивчив параліву франце. Йой, напевно, я захворів, але ж то не все. Геть не знаю, як сказати, може, звіддаля. Припинив через дві слові, я казати «бля». Не сякаю вже в під'їзді, хусточку лише. Навіть соромно казати, але слухай ще. Прочитав сьогодні зранку, хоч і по складах, малюнкований буклетик з назвою «Плутарх». І відтоді на районі полякав усіх, як знайти у дуалізмі еклектичний гріх. Це нав'язливе питання, вже моє прев'ю. Через нього 3 години я не їв, не сплю. Аж раптове просвітління, блискавка у лоб, моє прагнення в блукання, у раю гоп-стоп. Хоч нехай мене контузить серед січня грім, я знайду собі дівчину, платячку простім, даруватиму їй квіти і вірші СТ. І нехай хтось на районі скаже, це не те. Я йому заїду в диню, адже це не сміх, як знайти у дуалізмі еклектичний гріх. Ну а що до тебе, кицю, скажу, як в кіні, ти глямурна, некультурна, нахвіга мені. І наостанок я прочитаю єдиний віршик, який присвячений безпосередньо Євро-2012, який так і називається Євро-2012, в дужках присвята. 40 раз слово слово. Трохи менше. Віддай мої чіпси і ніц не кажи про любов. Сьогодні футбол, і до дідька всі променади. Футбол над усе, я просто не схильний до зради.
Любимого клубу. Ти чуєш? Не чуєш? Агов! Мій шалик фанатський знає, де я тя поки молю. Бо знають сусіди усі, як я можу горлати. А можу, дай Боже, геть миші тікають із хати, аби з переляку не сталося їм ай-люлю. Ти чіпси пожерла, кохана, ну що це таке? Від них целюліт, а це кепсько для твоєї фігури. І шалик закинув аж до сусідської шури. Я зараз тебе покусаю за місцем яке. Тобі паралельно, бо вже подзвонило 102, збрехавши, що на стадіоні підкинуто бомбу, ще й геть сексуальну. У горлі усе наче тромбом. Йой, дорого нам обійдуться оці от слова. Додіть-ка футбол, все, тікаємо на променад. Десь тижні на два, не забудь сухарі прихопити. Я так сподіваюся, що потім не будуть ловити. Пробач мій футболе, кохання штовхає до зрад. Дякую. Це Сергій Рожко, і в нього є з собою його книга, ми її навіть можемо вам продати за супердемпінговими цінами. Кілька примірників є. Скільки стоїть? Скільки стоїть книжка? Ну, ми будемо Сергій, не соромтесь людей, скільки стоїть твоя книжка? А вона коштує недорого. А ви потім підійдете, випнете свою камеру, я все скажу. А далі я хотів запросити нашого супер-супер-бомбардира, супер-нападаючого футболіста, який сьогодні забив три м'ячі, врятувавши нашу гру. Це Андрій Кочугура, письменник і журналіст з міста Харкова. Андрій Кочугура. Добрый всем вечер. Извините, буду разговаривать на русском языке и произведение как бы на русском языке. Коротенькое. Она называется «Она пришла вечером в порядке бреда». Как-то вечером сижу дома, простой обычный вечер, и тут приходит ко мне Бог. Такой обычный Бог со всеми атрибутами, громогласным голосом, сиянием и вроде облака. Все эти атрибуты были, но как-то в этот раз по-простому. Сел рядом и говорит: «Ты живешь». Тут скрипнула дверь. Заходит сегодня. Ну какое сегодня? Простое, хорошее сегодня. Но в этот раз было уже не бодрое и казалось даже вчерашнее сегодня. Сел между мной и Богом и говорит: «Вот сейчас ты живешь». Сидим тихо, тут трах-бах, валивается вагон метро. Веселый, аж светится изнутри. Правда, качается страшно, но сегодня уже было все равно, а я заметил. И как заорет на весь вечер: «Вот это ты живешь». За ним почти сразу валилась мимо. Вот как сказать какое? Пожалуй, правильно сказать, случайно зашедшая мимо. Точнее не скажешь, хоть и мимо. И сказала как-то не в так, и не в попад: «Да, живешь». В этот вечер еще много всего приходило. Рыбы, насекомые, запах приходил, его еще за дверью услышали, хоть и скромно молчал. Пришли свет и темнота, отражение приходило, но мало кто заметил его. Было и плохое, ну раз уж дверь закрыта. Не выгонять же. Да и вагон не давал покою и присесть, так что плохому было чем заняться. А тут вроде вечер подходит к концу. Уже было начали выглядывать завтра. Обещал заскочить. Как пришла мысль. Обычная такая мысль. Такая, как тысячи. Без идеи и решения, а лишь тем, чем наполняем ее мы. Она так подошла неловко, села и говорит: «Знаешь, они все приходят к тебе, чтобы самим жить. Ты даришь им возможность приходить к тебе и жить. А вот со мной ты умираешь». И все как-то притихли, Бог что-то хотел сказать, но даже он не нашел слов. Вагон и не покачнулся. Мысль подошла к ним всем, легко так обняла, вывела из дома. Больше в этот вечер никто не приходил, и даже мимо не приходило. Спасибо. Андрій Кочугура, і от, власне, на завершення нашого сьогодні вечора я ще хотів одного поета запросити, якщо він далеко не втік. А з нами сьогодні грав такий молодий поет, можливо, підозрюю, більшість з вас про нього не чула, він надзвичайно перспективний, я думаю, ви про нього ще багато всього хорошого дізнаєтеся. Це Дмитро Лазуткін. Він є тут. Ви про нього могли чути зі спортивних випусків на каналі «Інтер». Я жартую, насправді. Дмитро Лазуткін, давайте його привітаємо. Привіт! Я не збирався сьогодні виступати, жодних книжок не приніс. Про футбол, в принципі, можу граю, але можу сказати те ж саме майже, що Кокотюха, що і повторюю, що, в принципі, він не є одним з 30 моїх улюблених видів спорту, але зважаючи на те, що в найближчі роки там не буде, я вже знову ж таки комусь це казав сьогодні, там збірної України, там літературної збірної України там, з якогось дзюдо чи бойового самбо, то доводиться грати в пілку ножну. Ну, а зважаючи на те, що я все-таки письменник, я прочитаю пару віршиків, в одному фігурує слово «футбольний м'яч», тому воно буде дотичним до сьогоднішнього чудового зимового вечора. «Подаруй мені чашку, я питиму з неї, прочитай мене вголос, пусти по ріці, на червоні гачки наструмляти лілеї, щоб стискати їх разом з гачками в руці.
божевілля таке, ніби скоро світанок, і керманич заснув, і кінець кораблю. Розчавиці недопалки, мов на останок, я твоя попільничка, я тебе люблю. Констатація фактів, прихід самогубця, п'яні хмари, роздмухані вітром плащі, і бешкетні серця вилітають і б'ються на асфальті, як мокрі футбольні м'ячі. Ну і знову ж таки, вибачте, я ходив ногами по тому, що сидить на вашій голові. Ще один віршик, який я пам'ятаю, він тоді виправдає мене перед вами. Розвідні мости, відкриті канали, проведіння завжди веде на осліп. Я тебе не питав, але ти сказала, ти така ж падлюка, як всі дорослі. Розповзалося сонце, мов код да Вінчі, закипала кава у Хіросімі. Нас попереджали, ви геть не вічні, переважно щури, принагідно свині. І на картах місцевості білі плями, та в обличчя світло м'яке, хвилясте. Хто закриє очі твої руками, коли серце стрибає до ніг баластом? Але дим без вогню, мов нектар для вдиху. Втім, не треба вважати, що все так просто. Якщо вихід є, ми знайдемо вихід. Ми такі ж падлюки, як всі дорослі. Дякую. Це був Дмитро Лазуткін, а так само це був Макс Кідрук, Андрій Кокотюха, Євген Положій, Сашко Ушкалов, Андрій Кочегура і хто? І Сергій Рожко, а разом ми всі літературна збірна України з футболу. Приходьте на наступні зустрічі, приходьте до нас на матчі. Нас сьогодні на матчі, мабуть, було більше людей, ніж тут. Для нас це великий успіх, для нас це справді дуже тішило. Спасибі вам за увагу, спасибі вам за те, що прийшли. І гарного вам вечора, гарного вам теплої зими. До побачення. Книжки є в книгарні. Я ще хочу нагадати вам, от не забудьте, будь ласка, що наш сьогоднішній матч, який ми сьогодні грали, мав благодійний характер. Підійдіть, будь ласка, подивіться цю інформацію, присвячену Володі Проценку.